Металодетектор або щуп – зброя саперів, які прочісують територію у пошуках вибухових пристроїв. В умовах активних бойових дій роботи вистачає, розповідає Любомир. Він командир інженерного підрозділу. Зараз більшості інженерні підрозділи займаються пророблення проходів інженерними фортифікаціями. Тобто задач доволі багато для саперів і саперів-інженерів. Не лише розміновувати, а й встановлювати мінні загородження, щоб окупант на українській землі не почувався у безпеці. Зараз військові інженери встановлюють міну МОН-90. Це навчальне завдання. Сама міна протипіхотна. Має в своїй конструкції вже заготовлені уламкові елементи. На відміну від сталої думки, що усі протипіхотні міни заборонені, такі міни є керованими. Вони не заборонені жодною конвенцією. Встановлювати їх дозволяється, але саме в керованому варіанті. Тобто вибух відбувається за сигналом, який находить на підривач дротами або через радіопристрій. Катушка – це йде провід для підриву, електропідриву. Зараз ми будемо підривати МОН-90. Це не наш, це одним словом тих. Він трошки лопнутий корпус, ми його будемо знищувати. За допомогою яких пристроїв відбувається? За допомогою ось підривка ПМ-4. Це ручна така маленька машинка. П'єзоелемент усередині. І за допомогою цієї машинки ми будемо знищувати. І за допомогою електропідривача. МОН-90 – пристрій спрямованої дії. Розривається на 2000 уламків діаметром понад 0,5 сантиметра і вражає противника в радіусі 100 метрів. Щойно відбувся підрив міни МОН-90. Своїми уламками вона була спрямована в протилежний від нас бік. Але за мірами безпеки все одно потрібно перебувати на полігоні, в броніку і в касці. В арсеналі наших саперів є також засоби дистанційного розміновування. Наприклад, установка УР-83П. Вона начинена вибухівкою, умовно кажучи, як шланг, тому подібне. Тобто на один метр припадає 4 кілограми вибухівки. Двигун, який запускає цю установку, витягує її на відстань, ложе на землю, і тоді відбувається детонація заряду. Він підриває і пророблює проход в мінних полях. Виходить, прохід шириною близько 6 метрів. Цього достатньо, аби проїхала техніка. Ми відійшли на мінімальну безпечну відстань, з якої нам дозволено знімати. Подовжений заряд розмінування стартуватиме з реактивним двигуном метрів за 300 від нас. Вибух відбудеться ще далі. Він повинен в бойовій обстановці зробити прохід в мінному загородженні. У саперів насправді чимало хитрощів, завдяки яким вони псують загарбницькі плани окупантів і допомагають нашим захисникам просуватися вперед. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Геннадій Салівон. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».